Представляємо вашій увазі навчальний посібник для гітариста-початківця під назвою «Грай на гітарі легко». Упорядник – директор сімейної музичної студії «Грати легко» Марина Москалець. Це цікава сучасна нотно-методична збірка, що містить поетапно викладений нотно-теоретичний матеріал, який вдало поєднується з творами всесвітньо відомих композиторів. У збірці важливу частину займає інформація про історію розвитку різновиди гітари та особливості гри, що доповнена великою кількістю зображень інструментів та їх елементів для зручності й легкості сприйняття. Ви дізнаєтеся різницю між класичною та акустичною гітарою, а також про такі різновиди, як банджо, укулеле, електрогітара. Посібник також включає в себе важливі поняття музичної грамоти, опис технік та прийомів виконання, існуючих в гітарній музиці, практичні вправи для гітариста-початківця на різні види техніки та сольні і ансамблеві п'єси як для початківців, так і підвищеної складності. Більш детальний відеозміст посібника ви зможете знайти на нашому одноіменному телеграм-каналі «Грай на гітарі легко», посилання на який є у описі до цього відео, а також за QR-кодом, що ви бачите на екрані. Зі збіркою «Грай на гітарі легко» ви точно оберете свій інструмент, який зможете опанувати з нашою допомогою, та віднайти свій неповторний звук і манеру виконання. Та пам'ятайте, мрія не має вікових обмежень.